звертається до вас. Чи підтримуєте ви їх бажання жити однією сім'єю? І чи згодні ви прийняти в свої родини нових членів сім'ї, нових друзів і родичів? Нарешені просять підтвердити вашу згоду оплесками. Дякуємо, дякуємо вам. На іншу відповідь ми не сподівалися, а тому можемо з легкістю розпочати ту справу, заради якої ми всі тут зібралися. Тож, першими запрошуємо на святкову реєстрацію шлюбу головних свідків церемонії. Зустрічайте Юля та Сергій. Сьогодні день народження нової сім'ї і нового дому. День важливий для всіх нас, а особливо для тієї людини, яку я хочу зараз сюди запросити. Від цього дня він бере на себе 100% відповідальності за нову сім'ю. Від сьогодні він стає справжнім чоловіком. Він не просто улюблений в долі, він чоловік, який знайшов своє щастя. Він завоював її серце і готовий зробити щасливою ту жінку, яка погодилася розділити з ним свою долю. Тож, ми вітаємо із сьогоднішньою подією сім'ю Горобець, сім'ю нашого нареченого, ваші оплески, і запрошуємо на реєстрацію шлюбу майбутнього главу сім'ї. Зустрічайте Вадим! Вітаємо вас, дорогі гості, погляньте на цього чоловіка. Він добре тримається, намагається посміхатися, але насправді дуже хвилюється. Бо зараз до нього вийде та єдина змія, в якої він лягав спати, зустрічався з сонця. Та єдина, яка подарувала йому радість кохання, на яку він чекав все своє життя, і яка погодилася розділити з ним свою долю, своє серце і своє кохання. Тож ми зараз вітаємо цією подією сім'ю нашої нареченої, сім'ю Нестеренко. І настав час нашій нареченій зробити вирішальний крок на зустріч своєму щастю. І допоможе їй в цьому її батько Сергій Іванович, для якої вона давно вже стала ідеальною жінкою. Тож зустрічайте, чарівна наречена Елла та її батько.